Нещодавно ми започаткували цикл сюжетів про європейський досвід у сфері захисту довкілля. Тож, де поляки беруть кошти на водоочисну сферу? І чому Польща зацікавлена інвестувати в модернізацію очисних споруд в Україні? Дивіться в сюжеті Тетяни Бакоцької. Зменшити забруднення Західного Бугу. Щоб вирішити це завдання, на конференцію в рамках міжнародної виставки «Пол Екосістем» у Познані вперше запросили робочу групу з України. 90% очисних споруд в Україні вони не реконструювалися протягом більше як 30 років, 20-30 років. Відповідно, це тотальна ситуація по всій Україні. І зараз реалізовується багато проєктів. Наш проєкт – це один з. Тому що Україна отримала кілька кредитних траншів. Львів водоканал – один із 100 найбільших забруднювачів в Україні. І недостатньо очищених стоків він відправляє в річку Західний Буг 90% від всіх очисних споруд загалом. Якщо в польські річки потрапляють забруднені стоки зі Львівщини, їх потрібно очищати в Україні. Таке нове завдання поставила Польща. Бо щоб Вісла стала чистою, поляки вже зробили все необхідне. Навіть змогли збудувати у Варшаві найсучаснішу в Євросоюзі очисну станцію «Чайка». Національний фонд охорони середовища Польщі у Варшаві зацікавлений фінансувати передусім проекти щодо очищення річок, які впадають у Балтійське море. Бо Балтика дуже чутлива до забруднення. Коли в польське законодавство принесли всі європейські вимоги щодо якості води, на захист природи спрямували величезні іноземні дотації. Ним розпоряджається Національний фонд охорони довкілля. Найбільше коштів надходить саме на водоочисну сферу. Ці гроші Польща може виділити і на очищення водойм в Україні. Учасники конференції підписали меморандум про інвестування коштів Національного фонду в Варшаві на будівництво очисних споруд Львівводоканалу. Документ має посприяти співпраці за більш ширшими напрямками, ніж транскордонні водотоки. Бо обласні фонди охорони довкілля Польщі готові ділитися своїм досвідом впровадження водної рамкової директиви. Ця директива є основним документом у галузі водної політики Євросоюзу. Її головна вимога, щоб стан води в річках був близьким до природного. Україна також зобов'язана впроваджувати цю директиву. І коли це станеться, ви нарешті матимете воду доброї якості. Досвід Польщі свідчить, що цей процес не є витратним, бо більша частина суми на будівництво чи модернізацію очисних споруд – це дотації з європейських фондів. Нині кожен регіон України потребує коштів на реконструкцію очисних споруд, а це сотні мільйонів євро. Львів – перше українське місто, що реалізує такий проект завдяки інвестиціям Національного фонду охорони середовища Польщі. Стандарти Європейського Союзу, стандарти українські, вони відрізняються. Тобто, крім того, стандарти екологічні. Тобто, отакий мікропроект, він за собою тягне близько десятку напрямків, які зачіпають, по суті, загальнодержавні речі, які, по суті, розвивають нас як підприємство, як місто, як державу. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Назар Петуляк, телевізійні новини Миколаївщини.